Доброго дня, друзі! Я рада вітати всіх глядачів програми «Я тут живу». Запрошую вас разом зі мною гортати сторінки цього випуску. І починаємо ми із розповіді, замальовки, нарису про 22-ту екологічну рогату Кубок Кінбурзької коси імені Сергія Шаповалова, що відбулася минулими вихідними у Миколаєві. Ця рогата була незвичною у всіх розуміннях цього слова. Вона була не такою, як всі 21 попередні. Але зараз я запрошую вас переглянути відеоматеріал і ділюся з вами враженнями і спогадами. Сталевого кольору вода, похмуре, навіть загрозливе небо, поганий прогноз погоди. За таких умов розпочиналася 22-га екологічна регата Кубок Кінбурзької коси імені Сергія Шаповалова. Цього року в рамках перегонів відбувся ще і чемпіонат України з вітрильного спорту. На старті 50 вітрильників із різних міст України. В спортивному календарі 2015-го в ці ж дні ще одні змагання крейсерських яхт у Києві. І це завадило всім бажаючим прийти до Миколаєва. Тим не менш, екологічка була і залишається найбільш масовою регатою. До того ж, бере свій старт в самому красивому яхт-клубі країни. Миколаївці з цим сперечатися не будуть. 5 минут до старта групи номер 1. Стартова процедура триває не одну хвилину. А ще до неї всі яхти мають дати знак суддівській колегії, що готові вийти на перегони. Передстартова метушня, вітання, хвилювання і нарешті старт дати. 5, 4, 3, 2, 1. Перший етап змагань – від яхт-клубу до намиву. Звідти яхти повертаються до суддівського катеру. Тут перший фініш. Знову підготовка до старту. Тепер другий етап – до Очакова, 52 морських милі. І вже на цьому етапі стає зрозумілим, що просто не буде. Хоча простою екологічка ніколи не була, але в тому її привабливість для яхтсменів. Перегони тривають у водах річки, лиману і моря. Звісно, різні умови, звісно, певна непередбачуваність. Захоплива боротьба – яхти супернічують між собою, спортсмени доводять свій рівень майстерності. Поки спортсмени змагаються між собою, на суддівському катері певне затишшя. Час обіду. Але робота не припиняється. Потужний вітер суттєво скорочує час проходження дистанцій. Перший фініш в Очакові. Вже до нього є певні втрати. Тим не менш, яхти дістаються фінішної межі і вибирають місце для ночівлі.
мальовничий захід сонця, і всі завмирають в очікуванні завтрашнього етапу. Ранок другого дня. Абсолютно вражаюче двокольорове небо. Втім, ситуація доволі загрозлива. Прогноз погоди невтішний. Другий день перегонів все ж таки приносить сюрприз. Вперше за понад 20 років існування екологічної регати яхти не виходять на наступний етап до Кінбурну. Суддівська колегія приймає відповідальне рішення не ризикувати яхтами і здоров'ям людей. Тому другий етап від Очакова до Волоської коси. Старт дається в непростих погодних умовах. Лід, дощ, потужний вітер. Учасників перегонів вже стало менше. Через різні поломки кілька вітрильників сходять з дистанції. Але боротьба триває. Фініш другого етапу на Волоській косі. Останній, третій етап завтра. І останній день змагань також не порадував ані сонцем, ані лагідною погодою. Яхти вирушають в останню гонку від Волоської коси до Очакова і назад. Ось він, останній фініш екологічної регати. Після нього рятівні операції і повернення додому. Миколай зустрічає спортсменів так само похмуро, як і проводжав. Але це не позначається на їх бажанні наступного року знову вирушити у пошуках чарівної гілеї за сонцем і вітром до Кінбурзької коси. І на нашому також. Отже, до наступної 23-ї регати. По скриптум. Наступного дня, коли дощ припинився, але сонце ще не стало літнім, відбулася церемонія нагородження переможців 22-ї екологічної регати «Кубок Кінбурзької коси» імені Сергія Шаповалова. Там вже працювала інша знімальна група Олени Міщенко і Юрій Руденко. Наприкінці слово їм. Як ми вже розповідали, днями 51 крейсерська яхта стартувала в напрямку Кінбурзької коси. Загалом учасники перегонів повинні були пройти понад 100 морських миль, дистанція традиційна, а от погодні умови виявилися більш ніж складними. Сильний шторм завадив повноцінному проведенню перегонів, було відмінено один етап. Та й дистанцію довелося скоротити, до Кінбурзької коси яхти так не дійшли. Прошло 4 гонки, и мы планировали провести 5 гонок, но получилось провели 4 в тяжелых условиях. К сожалению, не смогли дойти до точки нашей традиционной на медийно-устричный комбинат в Егорлыцком заливе. Нас не выпустили пограничники в силу того, что было штормовое предупреждение. Но флот выглядел очень достойно. Провели 4 гонки полноценных с хорошим ветром, немалой волной. Були поломки, були порвані паруса, але спортсмени щасливі і довольні. Остання яхта прибула до Миколаєва у понеділок зранку, але на нагородженні були всі екіпажі. Розпочалась церемонія із відзначення учасників інших перегонів, творчих. Диплом отримали письменники, аматори за участь у конкурсі «Пару слов за Миколаїв», організований головним хранителем віртуального музею Миколаєва Юрієм Любаровим. Нагороди отримали переможці у всіх залікових групах. Абсолютним переможцем регати став екіпаж яхти «Союз-М». Причому неодноразовий переможець цих змагань ще й встановив новий рекорд. Заплив Миколаїв-Очаків екіпаж подолав за 5 годин 20 хвилин. Такого ще нікому не вдавалося за всі 22 роки змагань. До речі, цей результат вразив і деяких членів екіпажу переможця. «Союз-М» мене поразив в цьому році своєю динамікою, своєю швидкістю. 16 узлів, мало яка яхта ходить, і для мене це був просто екстрім. Лодка ходит в два раза быстрее, чем просто крейсерские яхты. И для меня это было просто вот как экстремальная гонка в этом году.
Прапор регати спущено до наступного року, але для миколаївських яцменів весь сезон ще попереду. А ми побажаємо їм 7 футів під кілем. Отже, ця регата вже стала історією. Будемо очікувати, що в наступному році регата буде не менш цікавою і такою ж яскравою, як і всі попередні. Ще один цікавий факт із історії нашого міста. 133 роки тому, цими днями виповнюється 133 роки, як в Миколаєві навпроти Олександрівської чоловічої гімназії відкрився Манганарієвий сквер. Його так городяни назвали на честь військового губернатора Михайла Павловича Манганарія. До речі, він весь свій статок залишив рідному місту. Все, що заробив, залишив місту, якому віддано служив. Сьогодні Манганарієвий сквер має назву «Серце міста». І сьогодення його, на жаль, сумне. Будемо сподіватися на те, що майбутнє буде таким самим гідним, як і його історія, як і його минуле. Наступний наш матеріал, він також про подію, яка вже стала історією. Надзвичайно світлою і цікавою сторінкою. Наприкінці минулого тижня у обласній бібліотеці для юнацтва відбувся творчий вечір Алли Шполянської. Ну, так склалося, що, власне, на творчому вечорі мені не довелося побувати, але ми зустрілися із Аллою Шполянською, спілкувалися, говорили про її твори, про натхнення і про арт-терапію. Далі наш матеріал. Этой выставки могло бы не быть, ничего бы не изменилось в моей жизни, я так думаю. Но то, что она случилась, я считаю, что это знаменательно, что это не случайно все, потому что практически, надо сказать, что это без моего участия сделано, почти что. Ну, то есть я это все делала, но сама выставка, это как бы, это Любина заслуга, это батюшка помог, конечно, я думаю. Что он участвует в этом всем и в нашем с вами разговоре. Вот. Я думаю, что это все просто назрело так. Прохладной музыкой живой твой голос слышу. Творчий вечір і виставка Алли Шполянської відбулися в обласній бібліотеці для юнацтва. Але кожна її робота цікава людині будь-якого віку. Мабуть, тому що кожна робота сповнена душі і особливого внутрішнього світла. Я это всегда делала не для кого-то, а делала то, что мне нравилось, то, что я сама любила, то, что мне приносило радость. Поэтому я думаю, что только поэтому. Потому что фотографирую я уже, наверное, лет 8 так. 10, может быть. Фотографирую, в общем-то, это все. Это я делала не с мыслью о выставке. Никогда не было такой мысли. Это так как-то уже все сложилось. Творчість завжди була арт-терапією. Для кожного, хто відкривав для себе цей світ. Незалежно від рівня професійної майстерності або жанру. Когда мы что-то создаем, мы приносим какой-то смысл в свою жизнь. Или когда женщина рождает, когда семья, муж и жена рождают ребенка, когда человек создает нечто гармоничное, когда между друзьями или там, молодыми людьми завязываются какие-то отношения, основанные на радости, на дружбе, на любви, на каком-то взаимном понимании. Вот я думаю, это прекрасно, и это творческий момент вообще в жизни. Мне кажется, что Господь творец, мы когда творим, мы немножко уподобляемся каким-то краешком. Вот, и поэтому нам это счастье приносит. Пошук щастя в творчості, пошук крапки опори, а інколи навіть просто спасіння. Так сталося і в житті Алли Шполянської, коли вона рятувалася від невимовної, неймовірної болі від втрати рідної людини. Тоді творчість стала ліками. Боротьба з депресією, боротьба з печалью. Такой плохим настроением,
Ну, я считаю, что это неправильно, потому что человек должен быть радостным. И радостным не по-идиотски, как бы, не глупо, а радостным осмысленно, потому что действительно очень много прекрасного в мире, очень много людей хороших, очень много радостных вещей, дети, красоты очень много. Как бы нельзя от этого внутренне уходить. А когда мы от этого уходим, то мы тонем просто в своей грусти, печали. И для того, чтобы... Ну, мне все это помогает, конечно, просто помогает жить. Окрім іншого, так збіглося все. І минуле, і сьогодення зійшлося на перехресті долі. І трапилася ця виставка. Як особистий досвід і переживання, як результат і підсумок, як калейдоскоп пережитого і відчутого, як нарис про непросту і непересічну долю. Моя подруга дуже давня Люба Савельєва допомогла фото зробити виставку. Акварель батюшка оформляв, все заставляв мене искать их, находить, потому что, ну, как-то писать мне интересно, фотографировать мне интересно, а уже доводить это до товарного вида, это уже как бы мне неинтересно, поэтому меня тут приходилось заставлять, конечно. И, ну, сейчас я уже понимаю, что это необходимо, конечно, понимаю. Любов Савельєва – професійний фотограф, давня подруга Алли Шполянської. Разом понад 33 роки, і в її пам'яті ще перші давні роботи подруги. В якийсь момент мені показалось, що і Алла созріла для того, щоб показати всім, чим вона зараз займається, і совпало з тим, що я мала можливість це. І это было очень радостно работать над этой выставкой, понимая этого человека, зная и любя этого человека. Это совершенно особые чувства, когда делаешь выставку. Мне приходилось много выставок делать и в библиотеке, и как фотографу. Но вот с такой любовью выставка, она получается совсем особенная. Зрозуміло, отримала підтримку Алла Шполянська від своєї великої родини. Свого часу Шполянський став одним із перших родинних дитячих будинків на Миколаївщині. І тепер чимала сім'я тримається в тісному колі. Це завжди було в сім'ї, що як-то дуже добре відносились до моєму творчеству. І вони самі по собі творчі, але вони по-другому, вони якісь інші. Вони дуже на батюшку схожі всі. И внешние, и внутренние, энергичные, такие мощные, сильные в этом мире. Вот, я другая, не такая. Вот, и, но они всегда относились очень трепетно ко всему, что я делаю, конечно, с большой нежностью, надо сказать. Я очень благодарна за это. Мы не говорили специально про отца Михаила. Але він був в нашій розмові. Так само, як і в багатьох роботах Алли, і в усьому її житті. Тому все одне мова зайшла про велику і добру людину. Він був по-своєму, він був просто такою дуже личністю, гармонічною, мощною, сильною. І він дуже гармонічний. І він був дуже великим... Он был очень радостным человеком, он был очень добрым, он всегда заранее с любовью относился ко всем, кто ему встречался. И он даже предательство умудрялся прощать, что это бывает вообще крайне редко. Очень серьезное предательство, он умудрялся относиться к людям как бы все равно с пониманием. Вот, ну, он другой, он был очень сильный, мощный, и я не могу себе про себя это сказать. Я очень такой интроверт. Центром творчих пошуків у Алли став її особистий внутрішній світ. І нічого дивного в тому,
що вона спрямувала їх не на зовнішнє, а якраз навпаки. Я дійсно чоловік такий більш замкнутий і направлений на внутрішню більшу діяльність, ніж на зовнішню. Тут просто вже склалися обставини. Вони так склалися, от були оформлені акварелі, батюшка їх оформив. Він їх вже оформив кілька років, як ще, навіть останні ми забрали недавно. Він ще до своєї смерті віддав, коли жив був, віддав останні роботи в оформленні. От. Эти бутылки, это просто, вообще все это как бы вся, все мое творчество, это как бы созидание внутренней гармонии. Это не цель, не самоцель, не фотография, не те же бутылочки, не акварели, это не цель создать некий объект искусства, чтобы все ахали, а это просто хотелось нечто гармоничное создать, чтобы внутренне тоже было, стало радостнее. А ще невичерпне джерело натхнення і сили – будинок Шпулянських у Старій Богданівці. На мальовничому узбережжі, там, де обрій захлинається лиманською хвилею, а береги наче пофарбовані у теплі коричневі кольори. Я кожен день хожу по нашому берегу, хожу там на наш обрив, кресту хожу. Я практично кожен день в різну погоду путешествую там. Сколько там, когда получается. В холод меньше, в хорошую погоду больше. И я всегда хожу с фотоаппаратом. И так или иначе, когда бывают моменты, я это фотографирую. Это действительно там действительно прекрасное место. И такое необыкновенное, потому что очень много моря, воды очень много неба. И вода все время от неба становится другой. Ну, вы же знаете, да? Mm-hmm. Что вода как зеркало отражает небо, и все время меняется состояние. Меняются времена года, меняется все время состояние природы. Мы в необыкновенном месте живем, совершенно прекрасно. Мы когда-то пришли туда с батюшкой в 90-м году, еще, наверное, в 89-м пришли. И сказали, о, вот это место, тут бы нам умереть, вот в этом месте, так оно, жить и умереть, такое оно, так оно нам понравилось. И оказалось, что этот дом продается, оказалось, что мы, у нас получилось его купить тогда, и вот, ну, вот все сложилось. И это действительно удивительное место, совершенно прекрасное. Кроме того, что это любимые места, вот. Кроме того, еще очень важно, что это отдохновение такое, что из этого черпаешь силы. Этот пейзаж дает очень много радости. Фотографія не таке давнє захоплення Шпулянською, але вона знаходить якісь надзвичайні рішення. Варто сказати, не використовує жодних редакторів, не додає нічого штучного. Більше того, навіть не будує навмисне композицію. Просто уважно дивиться і бачить те, що іншим, виявляється, побачити не під силу. Мені радісно фотографувати, я фотографую. Коли мені, у мене буває, що не йде, я не бачу, просто не бачу, то я не фотографую. Я ношу з собою фотоапарат, і я його не беру в руки. Вот. Точно так же со всем. Бывает, что не идет, бывает, что надо... Были моменты, когда ничего вообще не могла делать. Ну, это ж у всех так. А от акварель – то давня її любов. І в експозиції картини різних часів і із різних настроїв. Это любимое занятие с юности было. Очень радостное занятие всегда. Ну, как бы... Воскрешаюся каждый день заполненный суетой. То есть это была вертикаль каждого дня, который проходил в
в суете, потому что, ну что такое маленькие дети, это быт, бесконечный. И я, когда их укладывала и вырывалась на один часик пописать, рисовать, это для меня было, ну, той вертикалью, которую держала день. И чтение, и вот это. Поэтому, ну, то есть это мне было необходимо просто для того, чтобы жить. Это какая-то необхідність внутрішня. Так сталося, що наша бесіда була не тільки про творчість, а точніше про творчість, яка стала наслідком напружених і важливих внутрішніх пошуків, прагнення гармонії і збереження своєї сутності, свого інтимного простору. Без нього не було б жодної роботи. Просто вопрос жизни и смерти, я считаю. Потому что если человек может выжить в таких условиях экстремальных, тяжелых, и он это оставит, ему и не нужно будет творчество, он может себе просто жить. А если нужно все время цепляться за эту ниточку, которую тебе связывает, если ты без этого просто погибаешь, то ты цепляешься и некуда деться, и все. Вот это просто, это не то, что, это никакая, в этом нет ничего искусственного. Это просто необходимость выжить, и все. Необхідність вижити? Слабка жінка? Ні. Сила Алли Шполянської в любові і в творчості, в тому світлі, що випромінюють її очі, в тій гармонії, що вона народжує своїми творами. І тому виставка, яку вона подарувала нам, для нас же і важливіша. Сходіть, подивіться самі. Мені кажется, що це вот очень важный вообще момент, хотя я как бы не форсировала, но это очень важный момент увидеть своих дітей со стороны. Вдруг идёт твой ребёнок. Вот так, точно так же радостно вдруг увидеть их напечатанными, большими, висящими. И люди пришли на выставку. Было действительно, какая-то атмосфера была прекрасная. Просто мне звонили и говорили: ой, спасибо большое, какой прекрасный вечер, какой замечательный у нас вечер получился. Вот, действительно, очень-очень радостно. У неділю 5 липня о 16:30 в костьолі Святого Йосипа, що по вулиці Декабристів, відбудеться концерт «Орган і гітара». В ньому беруть участь солісти філармонії Вікторія Гвоздікова і Ярослав Михайлов. Зараз номер у виконанні Ярослава Михайлова. Thank you.
Зараз я вас запрошую до Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна. Музей з такою багатою колекцією, я думаю, будь-який, а наш тим більше, він обов'язково має свої легенди. І про одну із таких легенд зараз і піде мова. Постійна експозиція Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Васильовича Верещагіна. Можна познайомитися з картиною кістей Василия Александровича Голика «Портрет неизвестного». Василий Александрович Голик – художник, творческий путь которого сложился необычно. Сам по себе уроженец города Ревеля, Василий Александрович, после окончания художественного училища у себя на родине, он отправляется в Петербург для того, чтобы совершенствоваться в живописи. Как любой другой художник своего времени, он начинает свою творческую деятельность в мастерской английского живописца Джорджа Доу. Джордж Ду – это английский живописец, член Лондонской академии, который был приглашен в Петербург самим императором Александром I. Александр I, впечатленный усилиями англичан по прославлению себя в борьбе с Бонапартом, приглашает Джорджа Ду, решая создать в России галерею, посвященную русским полководцам, участникам 1812 года и зарубежным походам 1813-1814 годов. Джордж Ду, начиная с 1819 года, работает в Санкт-Петербурге. Уже в 1820 прошла первая выставка работ художника, и она имела ошеломительный успех. На Джорджа Ду буквально посыпались заказы, работы было много. Иметь в семье портрет кисти Джорджа Ду было модно и престижно. И так как работы было много, как я уже говорила, он был вынужден прибегать к помощи учеников. Его учениками был Василий Александрович Голике, Вильгельм Август, настоящее имя художника, и Александр Васильевич Поляков. За годы работы с Ду Поляков и Голике настолько усвоили манеру и стиль написания мэтром, что могли заканчивать незаконченные работы самого Ду. Копии, которые писали они с портретов художника, были настолько хорошо выполнены, что почти не отличались от оригиналов. По просьбе мэтра они писались для зарубежных выставок, которые проходили в Мюнхене, Париже и других городах Европы. Однако все, что выходило из мастерской Ду, подписывал своим именем. Именно по этому факту многие считают, что часть работ с подписью Ду выполнили Голик и Поляков. Но доказать это сложно, поскольку сведения о том, что ученики работали с натурой, нет. Как правило, их обязанности входили наградные ленты, ордена, мелкие детали, иногда части фигуры, лица, рук человека. В 1826 году открылась военная галерея Зимнего дворца. Это был как итог работы Ду и его учеников. За период 1819 по 1828 год было создано 329 портретов, которые размещались в 5 ярусов специально построенной военной галереи. Но кроме работ по императорскому заказу, Ду и его учениками были созданы многочисленные копии и портреты по частным заказам. Заказчиками Ду были известные люди того времени, это были и члены императорской семьи, и чиновники, и офицеры. Напряженная работа во время создания галереи стала для Голика очень хорошей подготовительной школой. Кроме того, Ду выделял Голика среди своих других учеников. Дело в том, что только Голике он назначает пожизненную пенсию, а Василий Александрович, в свою очередь, пишет единственный живописный портрет художника. Отдавая ему дань, в 1834 году он создает интересную композицию, в которую помещает себя, члена своей семьи и своего наставника, который к тому моменту уже умер 5 лет как. Но, как гласит семейное предание, Голика использовал этюд, написанный с натуры ранее. Собственная живописная карьера Голика начинается уже после отъезда Джорджа Ду на родину. В 1829 году Голика вступает в Императорскую академию художеств в качестве свободного слушателя.
В 1830 году на первой выставке, на первой академической выставке художник представляет два своих полотна: «Гречанка, торгующая плодами» и «Мужской портрет». В 1832 году Голике присваивается звание свободного художника, неклассного художника. Его творчество развивается дальше. Он, в принципе, в многих жанрах писал. Это были и батальные сцены, и жанровые сцены. И с натурой работал очень много. Купальщиц писал часто. Очень любил портретную живопись. Из его портретных работ интерес представляет работа «Портрет графа Уварова», находящийся в Муромском историко-художественном музее. К портретно-жанровым работам художника можно отнести работу в мастерской художника, в которой Голик изображает себя в потоке жизни. Он, собственно, отказывается от автопортрета, изображает себя как наблюдателя жизни, оценивая ее. В Николаевском областном художественном музее мы можем познакомиться с интересным портретом кистей Василия Александровича Голики «Портрет неизвестного». Эта работа поступила в наше собрание в 1965 году из Третьяковской галереи. В Третьяковскую галерею она попала в том же 1965 году из Великобритании от российского иммигранта, имя которого в документах не упоминается. На портрете изображен молодой человек в зеленом темном расстегнутом сюртуке, белом атласном жилете, белой манишке, высокий ворот которой прикрывает часть подбородка. У мужчины кудрявые волосы, уложенные в прическу «Фаворит», характерные 1810-1820 годов, которые носили все петербургские щеголи. Средней высоты лоб, узкий длинный нос, широкие красные губы. В правом нижнем углу просматривается спинка от кресла. Слева на уровне плеча находится подпись художника В.А. Голика. Но интересной является надпись на обороте картины. Дело в том, что полотно было дублировано, и присутствует надпись на холсте и на этикетке, которая якобы перенесена с оригинала. Поэт А.С. Пушкин писал В.А. Голика 1800, а две последние цифры, к сожалению, стерты, и год установить достаточно тяжело. Возникает вопрос о том, кто же изображен на портрете. Если верить надписи, то на портрете представлен великий российский поэт Александр Сергеевич Пушкин. Однако нам известно, что у Пушкина были глаза серого цвета, а на портрете Голика они карие. Кроме того, изображение Пушкина в анфас нам неизвестно. Известные портреты Пушкина кистей Тропинина, Соколова, Вивьина, Ареста Кипренского. Среди этих изображений достойное место мог занять портрет Джорджа Доу, выполненный карандашом в 1828 году, когда он вместе с Пушкиным плыл на пароходе, идущем в Кронштадт. Тогда Доу изображает Пушкина карандашом в своем альбоме, а поэт отвечает стихотворным экспромтом. «Зачем твой дивный карандаш рисует мой арабский профиль? Хоть ты векам его предашь, его освещет Мефистофель». Кроме этого, нам известно впечатление Пушкина о работе Ареста Кипренского, которому поэт посвятил стихотворение. «Любимец моды легкокрылой, себя как в зеркале я вижу, но это зеркало мне льстит, оно гласит, что не унижу при страсти важных ады аонит, так Риму, Дрездену, Парижу известен впредь мой будет вид». Надо отметить, что известные портреты Пушкина все представлены в развороте. Это делает необычным восприятие изображенного Голика. Возможно, что Василий Александрович познакомился с Александром Сергеевичем Пушкиным в 1819 году, когда он начал работать в художественной мастерской Доу, о которой было известно Пушкину и его друзьям, и они очень часто там бывали. Кроме того, в 20-е годы 19 века Пушкин был достаточно популярной личностью, его стихотворения воспринимались на ура в Петербурге, и нет ничего удивительного, что молодой Голика захотел написать портрет известного молодого поэта. Однако на сегодняшний день мы не можем с точностью сказать, кто же изображен на самом деле на портрете, и этот вопрос мы оставляем открытым. Произведения Голика рассказывают нам о ушедшей эпохе, о мастерстве художника, который
прошел сложную школу, однако нашел свой путь и выработал свой стиль, более романтический и более разнообразный в жанровом отношении, чем его учитель Джордж Ду. Свой рассказ хотелось бы закончить словами Николая Заболоцкого: «Любите живопись, поэты, лишь ей единственное дано души изменчивые приметы переносить на полотно». Перед тим, як запропонувати вам наступний матеріал, ще один цікавий факт з історії нашого міста хочу навести, і я думаю, що сьогодні він надзвичайно актуальний. 2 липня 1872 року Миколаївський військовий губернатор ввів положення Олександра II, воно мало таку назву, міське положення від 1870 року. Згідно нього, виборчі права отримували ті городяни, які сплачували до міської скарбниці міські збори, своєрідні податки. Я думаю, надзвичайно актуальним було б таке рішення сьогодні, і наше місто набуло б інших рис абсолютно, стало б яскравим і привабливим, але і таким, як воно є сьогодні, воно є надзвичайно улюбленим. Ви в нашому улюбленому місті можете затишно і комфортно провести вечір у середу, 8 липня, у театральному дворику російської драми. Вас на концерт запрошує акустичний ансамбль «Акварель». У його складі Володимир Василенко, Ігор Крякунов, Андрій Криворучко і Вадим Волощук. Цей концерт, він із циклу «Прогулки Монмартром», лунатиме сучасна музика, сучасна і надзвичайно популярна музика. We'll be right back.
Ну і на сьогодні практично все. Мені залишається запросити переглянути вас традиційну афішу. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр закриває свій театральний сезон. 10 липня – остання прем'єра сезону – драма за Карелом Чапиком «Мать». Її автори поставили надзвичайно актуальні сьогодні питання. Вирушайте! Вистава 10 липня о 18 годині 30 хвилин. Миколаївський обласний театр «Ляльок». У малечі тривають канікули, але протягом липня вистави дивіться щосуботи об 11 годині. 4 липня – казка «Маленька фея». 11 липня – пригоди Чіпаліна. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна триває виставка відомого миколаївського художника, заслуженого діяча мистецтв України, лауреата Шевченківської премії Михайла Озерного. Ви також можете відвідати виставку картин Закарпатської школи. У Миколаївському краєзнавчому музеї триває виставка художниці обласного народного творчого об'єднання «Прибужжя» Галини Кір'якової. Ще можете подивитися виставку «Город мой 100 лет назад». Вона розповідає про Миколаїв у роки Першої світової війни. Про різноманіття птахів нашого краю ви можете дізнатися на виставці «Птахи поруч з нами». У музеї суднобудування і флоту виставка «Вітрила майбутнього». Вона присвячена історії і сьогоденню будування вітрильників. Виставкова зала будинку художників. Тут триває літній сезон. Ви можете покращити собі настрій. Спілкування з мистецтвом завжди цьому сприяє. В галереї мистецтв Чорноморського державного університету імені Петра Могили перша посмертна виставка відомого художника Володимира Зебика. Експозицію склали картини з приватних колекцій. В галереї на Спаській 45 на закриття сезону виставка Рустама Мірзоєва. Завжди цікаво. Цього разу митець своїми роботами визнається у любові рідному місту. Експозицію можна подивитися до 9 липня, потім в галереї канікули. Миколаївська міська бібліотека імені Марка Кропивницького оголосила конкурс коміксів, який триватиме протягом всього літа. Читай, малюй, вигравай – його гасло. Із умовами участі можна познайомитися в самій бібліотеці. Також триває акція «Літо з книгою». Відкрився літній читальний зал. Він працює з середи по п'ятницю з 10 до 16 години. Ще в бібліотеці розгорнулася виставка дитячих робіт «Творча молодь» із фондів Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна. В експозиції роботи призерів і переможців дитячого бієналя пам'яті Василя Верещагіна. Миколаївська обласна філармонія. Триває сезон музичних вечорів у театральному дворику російської драми. 8 липня – концерт акустичного ансамблю «Акварель» із циклу «Прогулянка Монмартром». Початок о 19 годині. 5 липня у Римо-католицькому костюлі Святого Йосипа о 16 годині 30 хвилин концерт «Орган і гітара». У ньому беруть участь солісти філармонії Ярослав Михайлов і Вікторія Гвоздікова. 4 липня – перенесений через погані погодні умови велоярмарок. Він відбудеться у серці міста. Під час нього, починаючи з 15 години, ви зможете відремонтувати свій велик, щось для нього придбати, просто відпочити у лаунж-зоні під гарну музику. Проєкт «Кіно під акацією». На 9 липня перенесено показ фільму «Кабаре» Боба Фоса з блискучою Лайзою Мінелі в головній ролі. Приємного перегляду на відкритому майданчику в будинку офіцерів. З 10 по 12 липня в обласному яхт-клубі наступні вітрильні перегони. Міжнародна благодійна регата «Під вітрилами Ротарі». Старт таких змагань завжди яскраве видовище. Не пропустіть! Свій вільний час організовуйте за допомогою нашої афіші і відпочивайте змістовно і цікаво! Ось тепер дійсно все. Я прощаюся з вами, бажаю вам активного, цікавого літа, повного вражень, спогадів, зустрічей, знайомств, всього надзвичайно цікавого і корисного. Хай щастить, в ефірі побачимось.